Вітаю, друзі. Сьогодні з'явилась інформація про нові банкноти, які присвячені 30-річчю незалежності України, такі як 20, 50 200 та 1000 гривень і коли вони вийдуть. Я отримав посилку з НБУ з новими банкнотами 100 та 500 гривень, які вже вийшли. Покажу їх вам. Та у цьому відео ми розіграємо цю банкноту 100 гривень. Анонс конкурсу був раніше. Щоб приймати участь у таких конкурсах, просто підпишіться на мій канал та залишайте коментарі під відео. Ці банкноти 100 гривень. Та 500 гривень я замовив на сайті магазину НБУ 25 серпня. Сьогодні, 14 вересня, більше двох тижнів вони пакувались та відправлялись, ці банкноти. Ну, Деякі посилки з Китаю вже приїхали. Тираж кожної банкноти 30 тисяч штук. Ну, це не дуже багато, але і немало. Я бачу, що в магазині соток вже не залишилось, та ціна плюс 14 гривень до номіналу ну, доволі нормальна. 500 гривень коштує плюс 12 гривень до номіналу. Але пам'ятайте, що є ще доставка. А якщо ви хочете поповнювати свою колекцію цінними банкнотами з браками або банкнотами з красивими номерами, раджу відвідати розділ на Віоліті Бони України. Тут можна як продати вашу банкноту, так і купити для себе в колекції. Ось такий продаж був на днях. Ну, всі посилання я залишу у описі до відео. Ось так виглядають ці банкноти 100 та 500 гривень. Але це не все. Наш банкнотний ряд більший. Пам'ятна банкнота номіналом 20 гривень зразка 2018 року до 30-річчя Незалежності України. Та банкнота номіналом 200 гривень зразка 2019 року вийдуть вже у листопаді. Банкнота номіналом 50 гривень зразка 2019 року. Та банкноту у 1000 гривень ми побачимо у грудні. Цікаво, як буде зроблений цей логотип на інших банкнотах. Друзі, а дизайн якого номіналу вам подобається більш за все? Напишіть у коментарях. І ще у дружній вайбер групі, колекціонери України вітання всім учасникам. Я побачив дизайн буклету до 100 гривень. Про буклети до цих банкнот я говорив ще давно, і це супер ідея. Але мені здається, що саме цей дизайн хтось із учасників зробив, бо якісь моменти дуже не сходяться, наприклад, з офіційним буклетом до 20 гривень. А як вам цей буклет до 100 гривень? Напишіть у коментарях. І давайте вже розіграємо нові 100 гривень. Так, друзі, зараз ми розіграємо цю банкноту 100 гривень. Для цього ми беремо е, відео е, з посиланням. Беремо це відео, копіюємо посилання і вставляємо його в сервіс. Це програмний Liza Onair сайт, я давно їм користуюся. Зараз подивимося, як воно наскільки швидко нам вибере переможця. Я відправлю з безкоштовною доставкою цю банкноту. Бачимо, тут у нас 4500 переглядів і 357 коментарів. Дуже мало коментарів. Ну що, поїхали? 3, 2, 1. Поїхали. Нас дуже швидко аналізує сайт. Друзі, я вважаю всім успіху. Якщо ви не виграли, наступного разу вам пощастить обов'язково. Дуже багато у мене конкурсів, дуже багато у мене. І що? Ну, бачимо переможця. Сергій, я. Вітаю тебе, напиши мені свої дані у коментарі до цього відео. Я відправлю безкоштовною доставку тобі ці 100 гривень. Ти фартовий колекціонер. Дякую, що подивились це відео. З вас лайк і я продовжу знімати україномовний контент. Бувайте!